Музична бомба на львівській сцені. До нас завітає гурт «Казка». Їхній дебютний альбом «Карма» посідає перші рядки чартів iTunes, займає топові позиції у ротації на радіохвилях України та б'є рекорди YouTube. А сингл «Плакала» став першою україномовною піснею, яка підкорила чарт YouTube, набравши за 2 місяці понад 17 мільйонів прослуховувань. Першим же відеокліпом став хіт «Свята». Цього популярного київського гурту грають у стилі experimental pop з елементами електрофольку. Касті віщують не лише всеукраїнську популярність, а й європейську. Аби насолодитися улюбленими хітами, завітайте до концерт-арени та нічного клубу «Малевич» 21 вересня. Початок 19:00.